Факт зливу нечистот Андрій Об'єщик разом з членами громадської організації зафіксували на відео та фотокамеру. Також вони звернулися до Тернопільського райвідділу поліції, аби знайшли винних і притягнули їх до відповідальності. 15 вересня вночі, опівночі ми проїжджали в напрямку міста Тернополя через Мишковичі, помітили асенізатор, який явно було видно по ньому, що він гружений, ззаду бочки витікала рідина, тобто ну, ми помітили, що серед ночі в такий час людина не може працювати за законом. І виявили бажання проїхатися за ним, подивитися, що він далі з цим всім буде робити. Як зазвичай діють так звані ділки, що і він зробив, виїхав за межі села недалеко, меліоративний канал, злив ці нечистоти. Цей меліоративний канал знаходиться географічно трохи вище річки Саре, тобто ймовірність потрапляння в річку Саре присутня цих відходів. Ми звернулися в поліцію з заявою про притягнення даних чоловіків до відповідальності. Ну, маємо квитанцію, присвоїли номер в журналі «Єдиний обліку заяв». І працівники повідомили, що зараз вийдуть на місце події, винайдуть їх водіїв і оштрафують. Сьогодні наша знімальна група побувала на місці, де за повідомленням голови громадського об'єднання протидії корупції та моніторингу екології «Скеля» Андрія Об'єщика зливали нечистоти. Візуальних ознак зливу не помітили. Ми зустрілися з сільським головою Мишкович Оксаною Фариною. Я сама не була свідком цього випадку. Матеріали направили в правоохоронні органи. Якщо буде розглянути правоохоронними органами, де надіслано нам адмінпротокол про таке правопорушення, буде засідати адмінкомісія, звісно, буде розглянути про притягнення до адмінвідповідальності, це у вигляді штрафу, і попередження в подальшому не вчиняти таких правопорушень, тому що це є загроза екології, загроза навколишньому середовищу. І ми будемо думати, так як в нас немає каналізаційної системи, значить треба буде ставити питання про якісь подальші дії чи заключення договору з Тернопільським водоканалом. Любов Гадомська, Марта Журавель, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини.